Відбулося пленарне засідання 53-ї сесії Гадяцької районної ради 7-го скликання. У роботі сесії взяли участь 28 депутатів із 34 обраних. Також взяв участь заступник голови районної державної адміністрації Олександр Шаповал, керівники комунальних установ, підприємств, структурних підрозділів районної державної адміністрації, сільські голови, представники засобів масової інформації. На початку сесії голова районної виборчої комісії Лариса Оксьом повідомила депутатів, що депутатом Гадяцької районної ради замість вибувшого депутата Сергія Скрипки, який склав свої повноваження, став Василь Ростовський. Голова районної ради Володимир Нікітенко вручив новому депутату посвідчення та депутатський значок. Основним питанням сесії став звіт голови Гадяцької районної ради 7-го скликання Володимира Нікітенка про свою діяльність за період з листопада 2018 року по листопад 2019. Районна рада у звітньому періоді працювала відповідно до річного плану роботи. За звітній період забезпечено своєчасну підготовку 13 пленарних засідань ради, із них 7 позачергових. Всього за цей період депутатами ухвалено 208 рішень. Протягом звітнього періоду затверджено 12 районних програм. Внесено 44 зміни до 21 діючої районної програми та 13 змін до нових районних програм. Всього ж у виконавчому апараті районної ради перебуває на контролі 49 діючих районних програм. Зважуючи на суспільно-політичні та соціально-економічні процеси, які відбуваються, зокрема, і в нашому районі та державі, в цілому за звітній період розглянуто та прийнято 9 спільно напрацьованих нами звернень до вищестоящих органів. Депутати взяли звіт голови районної ради до відома та затвердили звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців 2019 року. Внесено зміни до районних програм. Зокрема, до комплексної програми профілактики злочинності та правопорушень на 2016-2020 роки, соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями, учасників АТО, мобілізованих та окремих пільгових категорій населення, цільової програми покращення соціального обслуговування найбільш вразливих верст населення району, програми підтримки діяльності громадських організацій інвалідів, воїнів-інтернаціоналістів, інвалідів війни та праці, учасників антитерористичної операції та осіб, потерпілих від наслідків Чорнобильської катастрофи, а також програми економічного і соціального розвитку Гадяцького району на 2019 рік. Депутати затвердили нові програми на 2020 рік – районну програму оздоровлення, відпочинку дітей та комплексну програму мобілізаційної підготовки Гадяцького району. Прийнято рішення із низки бюджетних питань. Внесено зміни до районного бюджету на 2019 рік. Прийнято та передано субвенції на утримання об'єктів спільного користування. Затверджено фінансові звіти за третій квартал та фінансові плани на 2020 рік комунальних підприємств Гадяцької районної ради. Розглянуто майнові питання. Створена спостережна рада при комунальному некомерційному підприємстві Гадяцька центральна районна лікарня Гадяцької районної ради. Переукладено на 3 роки контракт із директором регіонального ландшафтного парку «Гадяцький» Віталієм Огриськом. Внесено зміни до складу постійних комісій районної ради та президії районної ради. Затверджено проекти землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів. Особливу дискусію викликало обговорення майбутнього функціонування комунальних установ та підприємств районної ради у наступному 2020 році. Адже зі створенням Великобудищанської ОТГ у районі залишиться лише 9 сільських рад і районний бюджет суттєво зменшиться. Ці установи є об'єктами спільного користування і фінансуватися вони повинні на договір умовах відповідно до чисельності населення громад, які ними користуються. Тобто це питання потребує невідкладного вирішення у наступному році для збереження установ, підприємств і працівників.